Ну, коротше кажучи, зрозуміли. Знову розключення щита. А як це знову трималося? Нічого не розумію. Ну добре, все одно перевіримо. Уябе ці ні. Знову пошантіла. Що тільки я зробив на паху. Зато я надив автомата. А небеса ніякої маркіровки, бо як заплачено, так і запіздячено. Що тільки я зробив на похуй. Зато я надив автомата. Та-да-да-да, та-да-да-да, та-да-да-да. Делікатно шит. Та-да-дам, ось такий щиток. Собраний на диф-автоматах. Правда, ніякий гей. Ну, економія повинна бути економною. Тому, які є, зато я дифи. Ой, виключив випадково. Ось тут, звісно, з шинками я кришечку заблитався. Заказав на 12 модулей, а вимушено прийшлося ставити 18. Тому додав невеличкі кавалочки. Тут так само. А наверх на вуголі не хапіло, тому зробив, як роблять класичні електромонтажники. Прас, перемички з ПУГВ. Ось така ось пригожость. Ну, РКН-ка наша любимая фифовская, ну и водный автомат. Ось и все. Зато я надив автомата. Та-да-да-да, та-да-да-да, та-да-да-да. Делікатно шит. Ось така ось смакота трималася. Бо я кришечку захворив. Адьо.